Сашуля, як? Сержечка. Смачні? Молодець. Я такі зробила. Згущенка і вершки таке поливати, сернички, Ілонка не хоче. Ілонка сама жарила, Сашко, це Ілонка робила. Молодець. Що, тату? Іди сідай їсти, не мукай. Я хочу з джемом. Яким? Клубничним. От ти забагай, там є абрикосове бери. Холодильник. Я вам сказав, сернички дуже смачні вийшли. Дуже, без олію, капочка лише олію, нема, не жирні, нічого, такі м'ягенькі, такі як у кафе. Дома можна наїстися, а там що, дають 4 сернички, купа грошей. Всім смачного, рецепт лишу, теж печу. Хочу вам показати фотографію на полотні. Ми були у Львові і тут ось моя сім'я вся. Так мені сподобалася ця фотографія, просто з телефону, фотографія, ніякої не фотосесії, не оброблено, нічого. Подивіться, як гарно воно передалося все на холсті. Фокус-портрет зробив дуже гарно таке тут. Ось такий, бачите, фон, усе, Львів, ніби ми переходимо туди зараз. Просто стала ця якість така класна, все передається, як ви сфотографували з телефону. Що хотіла вам показати, що це просто фотографія з телефону, тому що бо попередні холсти ви казали, о, то з фотосесії, то спеціально фотографії ні. Холст – це все якість від холста. Подивіться, як воно гарно. Все. Ну, дуже дивлюся на цю фотографію і згадую, які ми були там класні. Ви знаєте, що фокус-портрет дарує всім таку можливість, всі, тому що різдвяні свята йдуть, день народження йдуть. Чому я кажу день народження? Бо моїй мамі в кінці місяця день народження, теж щось таке обов'язково придумаю. Дуже гарних таких всяких свят є, таких, знаєте, моментів, хвилин, які ви хочете, щоб вони збереглися. Ось ви собі замовляєте фокус-портрет будь-яке на ваш розмір, фотографію, яку ви хочете з телефона, професійну, непрофесійну, все вам зроблять на вищому рівні. Також фокус-портрет дає ось такий магнітик на холодильник і мінус 15% знижки за моїм промокодом Оксана Школа. Кажете промокод Оксана Школа і вам таку красоту зроблять ще з знижечкою. Знаю, що ви писали листи до Нового року. Це правда? Так. Я якось гуртала вчора вечором телевізор і побачила, що ваші листи попали, потрапили туди, куди ви їх писали. До Санти? Так. Да. На Новий рік. І я то зберегла відео і хочу зараз вам показати, як то все відбувається. Про вас кіно. Добре. Чари. На Новий рік він всім слухняним діткам розносить подарунки. А кому що дістанеться, він дізнається з листів. О! Щоб її знайти, треба побажати чогось хорошого комусь іншому. Вийшло? А тепер придивись. Вона повинна чимось відрізнятися. Ну, світися. Де? Світися. Заді. Ліворуч. Заді. Праворуч. Нічого нема? А, від вас ліворуч. Так. Да. О, дійсно. Ха, точно. Воно. Ага. Там ваша допомога. Маю надію, що нам вистачить магії. Допомагайте. Спочатку треба навчитися рахувати до трьох. А, ви вмієте? Да. Ну тоді порахуйте. Один, два, три. Молодці! Повторюйте за мною. Один. Заплющу міцно очі. Thank you.
Сподобалося тобі привітання? Так. Діти такі уражені, такі... Навіть я сиділа, дивилася на Ілоночку, Ілонки, посмішка з обличчя взагалі не пропадала. Сміялася, так дивилася приємно, так, що Санта побачив твоє листа? Да. Да, і готує тобі подаруночок? Да. Ну і все, молодець. Все дуже класно, діток, стільки емоцій, стільки всього, це просто не передати словами. Я дякую тому Санті, що він прийшов і вам приготує подаруночку. Да, Кецька? Да. Ну і все. І ми бажаємо, щоб до всіх діток теж прийшов і привітав їх, так? До всіх, до всіх діток. Так і буде. Вони всі чемні, слухняні, все буде добре. Любі мої, і для ваших діточок теж може прийти а сьогодні на обід борщик. Сьогодні пише одна підписниця, годує дитину хімією, все куповане, все не цей. Борщ не знає зварити. Знаю зварити, буває просто нема коли часу. Да? Деколи щось там і підкуплю, то нічого страшного. Знаємо і борщ зварити, і сирники, і все знаємо робити, і яйці жарити, все, що треба, коротше, що казати. Зараз такий гарний червоний борщик з сметанкою. Зробила ще бутерброд, бо чоловік каже, яка має бути подача, щось має бути цікаве. Кажу, добре. У нас обід борщик з сметанкою. Чисто українська справа. Чисто українська з бутербродами, да? Так, да, з бутербродами. Да. Така, оцей, з сметанкою, Максимчик теж, коротше, самі пацани їдять. Іванка не хоче, я не хочу, а ми наїлися сирників, хлопці нехай їдять. Смачного вам. Дякую. Хазяїн мені перезвиває машину. Вже... О, ключ вилетів. Коротше, вже мій Нісан буде. Я завтра вже маю їхати на ній. Вже перезвивають на землю такі шини. Бо повсніжок так. Шипонь. Ну що ж. Мої на дворі справляються, а я хочу розпалити вогонь, поки Максимчик там, бо вже і вечір. Зараз ще маю йти, знаєте куди? На піт маю йти три лащу мишам понакидати, бо, коротше, такі миші бігають, не знаю, щурів, думаю, нема на поді. Це лише зима і всі миші вже на хаті. Зараз розпалю, бо багато одягу повищилила сьогодні цих щурівців, і все на грубі сушити. А як сушити? Така погода на вулиці точно нічого не цей, не висушиться. Зараз бігом підпалю, одяг пересушити, і в хаті треба напалити. Коротше, щось я сьогодні замінялася і маю збиратися, дорогу треба збиратися, коротше, одним словом, все бігом. Маю багато ще сьогодні роботи, коли я справилася на вулиці, а в хаті можна справлятися.